ми маємо поговорити про те, що зараз ми маємо жити в цих умовах. А все ж таки, щоб виходити на роботу, знаходитися в громадських місцях, ми маємо мати ПЛР-тест, ми маємо мати справку про вакцинацію. І детальніше про це та застосунок дія, у якому публікуються саме ваші ось такі медичні моменти, ми сьогодні детальніше поговоримо з нашим ранковим гостем. Так, і тому сьогодні на зв'язку у нас ми раді вітати Мисослава Баник, керівник із розвитку електронних послуг Мінцифри. Ось так, тому доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Так, ми зараз налаштовуємо зв'язочок, тому що взагалі ми сьогодні будемо говорити про нововведення дії. Так, ну я вас чую. Так, і ми вас чуємо. Доброго ранку ще раз. Супер. Угу. Доброго ранку ще раз. Так, ну ми хочемо розпочати з того, що взагалі ось з'явилося нововведення, що є сертифікат про одужання і сертифікат ПЛР-тесту вже в цьому застосунку. Скажіть, будь ласка, як це взагалі буде працювати і чи це маємо якось вносити ми? Наприклад, для людей, які взагалі не мають цього застосунку і не знають, як це працює. Спочну якраз в тому ж порядку, як ви задавали ці питання. Отже, дійсно, в мобільному застосунку вже можна згенерувати ковід-сертифікат на основі одужання. І тут найважливіше те, що головне, щоб у медичній карті про хворобу людини було зазначено, що вона дійсно хворіла на ковід. Оскільки так трапляється часом, що зазначають, що людина хворіла там на пневмонію, чи хворіла там на застуду, на ГРВІ, і відповідно такі діагнози не зможуть дати можливість згенерувати ковід-сертифікат. Тому треба перевіряти, пересвідчуватися, що саме зазначено ковід. Що стосується ПЛР-тесту, то ті лабораторії, які підключені зараз, там це ще в тестуванні перебуває, ще недоступно для всіх. Ті лабораторії, які підключені і вивантажують інформацію до тієї ж системи, звідки діє відображення дані про ковід-сертифікат, можна буде згенерувати такий сертифікат про ПЛР-тест, так само з QR-кодом, але нагадую, що діятиме він 72 години всього лише. От, загалом, що стосується там застосунку і незастосунку, то найголовніше, нагадаю, що єдиними ковід-сертифікатами, які є дійсними документами, є сертифікати в мобільному застосунку «Дія» або згенеровані через веб-портал «Дія» сертифікати, які мають QR-код. Відповідно, якщо людина, наприклад, хоче зробити собі ковід-сертифікат, вона може або встановити мобільний застосунок, або перейти на веб-портал dia.gov.ua і створити ковід-сертифікат собі там, роздрукувати і мати при собі фізично. А я хотів ще запитати для тих людей, в яких ще лишилася книжечка, як їм згенерувати цей сертифікат? Для тих, у кого є книжечка, міжнародний ковід-сертифікат можна згенерувати як на порталі, все так само, так і можна згенерувати його в мобільному застосунку. Просто не буде внутрішнього сертифікату, буде тільки міжнародний, оскільки, як ви знаєте, я впевнений, що внутрішній сертифікат містить фотографію з біометричних документів, а якщо паспорт книжечка, то взяти таку фотографію, звісно, ні звідки. А от скільки саме існуватиме в додатку цей сертифікат? Ну, тобто ми там розуміли, що потрібно через певний час повторити вакцину. От скільки буде існувати цей документ, потім потрібно буде знову робити, щоб відновити його? Ну, зараз визначено як, що, наприклад, сертифікат про повну вакцинацію, він чинний протягом року. Відповідно, там через рік буде, я думаю, що навіть раніше, ніж через рік, там буде відомо від Всесвітньої організації охорони здоров'я і відповідно від Міністерства охорони здоров'я України, там який далі план, чи треба буде подовжувати дію вакцини, чи треба буде там робити нове щеплення. Ну, зазначу важливий момент, дійсно дякую, що ви мені нагадали, те, що ковід-сертифікат – це документ, який зберігається у вас на мобільному пристрої, ну або в папері, так, відповідно, якщо ви роздрукували. Тож, якщо змінився термін дії ковід-сертифікату, як було із сертифікатами про повну вакцинацію на початку, вони були зазначені, що діють півроку, потім їх подовжили до року, дія сама не може змінити строк дії сертифікату, відповідно, його треба просто згенерувати знову. Так само і з папером, ти не можеш на папері подовжити дію ковід-сертифікату, який вже роздрукований, і тобі треба буде
просто створити новий таким самим шляхом. І також нагадаю, що ковід-сертифікат не з'являється автоматично, якщо ми говоримо про мобільний застосунок Дія. Треба перейти в розділ послуги, ковід-сертифікати та замовити його. І обрати якраз, який вам потрібен, чи по одужанню, чи по вакцинації, і там внутрішній, міжнародний. Додатково ще також нагадаю, що якщо ви отримали перше щеплення, то можна вже генерувати жовтий ковід-сертифікат, він буде жовтого кольору і матиме більш короткий строк дії. Після того ви вже зможете, після другого щеплення, створити повноцінний. І також важливий момент, поки пам'ятаю, купа всілякої важливої інформації про ковід-сертифікати, що за останніми там дослідженнями Всесвітньої організації охорони здоров'я, після там через 28 днів після одужання від ковіду вже навпаки рекомендовано робити щеплення, оскільки ризик перехворіти знов він існує, навіть якщо ти перехворів, тому що після того, як людина одужала від ковіду, кількість антитіл може відрізнятися, в когось їх може бути багато. У мене особисто у знайомих навіть є приклади, коли показник антитіл після одужання був нульовий. Тому немає протипоказань там вакцинуватися через півроку, тобто через місяць вже можна робити щеплення. От є така ситуація, дуже багато в кого є проблеми, що вони там вакцинувалися і прийшли додому, навіть там після другого щеплення, але не підтягує сертифікат. Особисто у мене, я вакцинувався ще в липні, і у мене до цього часу ще не підтягнуло сертифікат. Тобто у мене лише роздрукований або показують через додаток Хелсі людям, які там питають у мене, чи вакцинований. Ну, проблема тільки в тому, що лікар, який вносив інформацію про ваше щеплення або допустив помилку, що насправді, ну там я особисто стикався, що лікар, друкуючи там паперовий, наприклад, сертифікат, який ще був до тих з піарами, які запустилися в дії, міг перевірити і підкоригувати якусь інформацію перед друком. В електронній системі охорони здоров'я в ЄСОЗі так це не працює, тільки якщо всі дані заповнені правильно, тільки в такому разі система електронне здоров'я віддає дані, на основі яких генерується ковід-сертифікат. Тож, насправді, моя рекомендація вам і тим людям, які стикнулися з такою проблемою, якщо ви робили щеплення в центрі масової вакцинації, то звернутися до сімейного лікаря, щоб він допоміг знайти, який саме лікар, де він працює, хто робив вам щеплення, оскільки кожне щеплення лікар підписує особистим електронним ключем, і тільки він може технічно виправити будь-які там дані, і відповідно, щоб він перевірив і все виправив. Якщо ж ви вакцинувалися там в амбулаторії чи десь в пункті вакцинації, то звернутися туди, що вам також той лікар допоміг, який робив вам щеплення. Але тоді трішечки виникає інше запитання. Так би мені здається, не підтягнулося би в Хелсі програмку, куди якби все підтягується, чи все ж таки не так? Ну, дивіться, є дані, які заповнені, а є ще вимоги до цих даних. Тобто, і відповідно, там є купа особливостей саме по відображенню навіть цих даних, умовно кажучи, я наведу навіть ще один приклад, там не тільки про там коректність даних, а, наприклад, якщо це був центр масової вакцинації, і там, я не знаю, там погано працював інтернет, чи була надзвичайно велика черга, і лікар собі замість того, щоб кожного пацієнта перед щепленням внести до електронної системи, переписав це все собі на листочок, потім може виникнути ситуація, коли він вночі переносить, що там джерелом даних про щеплення є недостовірне, ну, джерело є недостовірним. І також така інформація, наприклад, вона буде в системі, але вона матиме там в системі електронне здоров'я на боці Міністерства охорони здоров'я помітку, що така інформація не є достовірною. От і тому є купа таких дрібниць, тому що Дія ж в даному випадку вона просто відображає ті дані, які віддає система електронне здоров'я, а вже які відображати, які є достовірними, які є недостовірними, які є правильними чи неправильними, визначає саме електронна система, а не Дія. Ви знаєте, так, також є одне запитання таке цікаве. Нещодавно Остапчук зробив собі третю вакцину, третє щеплення. І ось тут момент. Ми знаємо про те, що треба зробити два щеплення, щоб отримати зелений сертифікат, мати змогу існувати в сучасному світі. Якщо це третя вакцина, вона якось теж вноситься в базу, вона чи збивається і приймається? Вона, як вона?
Так, вона також вноситься в базу. Зараз за протоколом вакцина, вірніше, ковід-сертифікат про вакцинацію формується на основі там двох щеплень, ну або якщо Джонсон, то одної. От третя бустерна доза там ще не зарегламентована ніяким чином. Відповідно, ті випадки, і серед моїх знайомих є такі люди, які зробили там третє щеплення, у них є, відповідно, зелений сертифікат про повну вакцинацію, плюс жовтий сертифікат про одну дозу. А, тобто відкидається те, що у тебе вже було дві, і це як заново, тобто, да, відбувається? Ну, в тебе є два сертифікати. Один про два щеплення і ще один про одне щеплення. От мені досить цікаво для людей, які вирішили собі вколоти так звану повз руку. Є люди, які купують, на жаль, є лікарі, які продають сертифікати. Воно буде підтягувати в дію, чи це все ж таки фейк, і, на жаль, або на щастя? Ну, так, реальність така. Там 90 чи понад 90% всіх закликів, що продається ковід-сертифікати із появою в дії чи ще щось, це просто шахраї, які беруть завдаток і все. Якщо ж лікар іде на злочин, то тут може бути два шляхи. Вони, мабуть, однакові для лікаря, оскільки це дійсно злочин, є відповідальність і позбавлення волі, і фінансова відповідальність, тому що, як я вже там говорив, кожен лікар своїм особистим ключем підписує. В дії буде відображатися, якщо всі дані внесено правильно, оскільки дані вносяться там не в дію, а в систему електронного здоров'я. Тож, якщо медичний працівник, будучи там працівником уповноваженим на таку роботу з боку Міністерства охорони здоров'я і в цю електронну систему охорони здоров'я він внесе всі дані коректно, то, на жаль, такий сертифікат відобразиться. От, якщо бувають також випадки, коли лікар навмисно вносить не зовсім коректні дані, в дії ковід-сертифікат там не з'являється, але він там може під час друку там щось підкоригувати, ну якісь такі ситуації. Але у нас насправді, я скоріше сказав би так, що частіше навіть з'являються якісь такі новини, коли є люди, які придбали ковід-сертифікат, потім чи самі перехворіли, чи перехворіли їхні близькі, і вони приймають рішення там про те, що вони все-таки хочуть вакцинуватися. І там зараз якраз пан Ляшко, міністр охорони здоров'я, анонсував, що буде запроваджуватися якась така певна амністія для тих людей, хто визнав, що вчинив там, зробив хибний якийсь такий крок і хоче вакцинуватися, тому що особливість яка: якщо там жовтий сертифікат про третю дозу з'явиться, але там повний курс вакцинації, якщо в тебе вже є курс вакцинації, ти не пройдеш. Відповідно, лікар тобі відмовить в щепленнях, і виходить, що людина може знаходитися в такій патовій ситуації, коли вона вже хоче зробити вакцину, але система вважає, що в неї вже вона є. А ось ще момент, коли от правоохоронцям надійшло повідомлення про 210 тисяч саме підробних ковід-сертифікатів, що все ж таки от виробили їх вже в Україні. А чи може Дія якось саме зрозуміти, що це підробний, а це ні? Чи є якась система? Можливо, буде якась програма відсіювання? Ви ну над цим думали? Ну, дивіться, Дія відображає ті дані, які є в реєстрі. Лікар, коли їх вносить до реєстру, точно не зазначає, підробний це сертифікат чи ні. Так само, як коли ми вмикаємо телевізор, ми не знаємо, правду нам кажуть там в передачі чи неправду. І ми не може, і телевізор не може відсіяти правду чи неправду. Так само Дія при повністю там коректному заповненні даних в реєстрі відображає те, що там є. Тому це питання знаходиться виключно на боці Міністерства охорони здоров'я. Угу. Дякуємо. До речі, зараз я хотів це зрозуміло. Би запитати ще одне запитання. В яких країнах діє наша Дія, так сказати, де можна скористатися QR-кодом? Так, весь Європейський Союз, Швейцарія, Британія, Вірменія, весь перелік не згадаю. Ситуація яка? Є європейська система, коли є ковід-сертифікат в QR-коді підписаний спеціальними ключами. І ми з першого дня запускалися в цій системі. Ми в першій там трійці країн, яких визнав Європейський Союз, і відповідно всі країни, які до цього підключені, всюди працює Дія і працюють наші ковід-сертифікати. І навпаки, ми можемо перевіряти їхні. Я думаю, що там для
наших глядачів чи слухачів, хто кому як зручно зараз, вони можуть там, мабуть, на сайті Мінцифри знайти інформацію про те, де приймають ковід-сертифікати. Ми вам хочемо подякувати за цю інформацію. Дякую. Дійсно, розібралися в питанні і сподіваємося, що і надалі Дія буде полегшувати наше життя в сучасному світі. Дякуємо вам. Ну що ж, дякуємо вам за перегляд цього відео і сподіваємося, що і надалі будемо вас дивувати. А найголовніша умова – бути нашими друзями. Але буде невеличке проханечко від вас поставити лайк та написати будь-який коментар, а ми далі будемо шукати для вас актуальні теми.